Шепетівчанка Яна Щербатюк на акцію прийшла разом із чоловіком та донькою. Про історію Валерії дізналася із мережі Фейсбук місцевої шепетівської групи. Вирішили ми прийти, можна так сказати, підтримати маленьку дівчинку Леру. Ми знаємо всю їхню історію, вона дуже така тяжка. Прийняли близько до серця, можна так сказати. Ну, можливо, такими якимись маленькими силами чимось якось допомогти фінансово. 2,5 тижні тому дізналася про історію Валерії Решетарчук, волонтерка акції Яна Перегоєдова. Каже, допомогти вирішила одразу. Особисто цієї сім'ї, цієї дівчинки я не знала до того часу. Але потрібно було збирати команду і працювати для того, щоб мати результат, щоб дитина виїхала за кордон на лікування. Сума немаленька – 180 тисяч, але саме основне – це відправити дитину за кордон. Для першого внеску потрібно 30 тисяч євро. Тітка Валерії Тетяна Ковтонюк розповідає, підтвердили вперше діагноз – рак крові 6 серпня 2018 року. Початок лікування був у нас в Хмельницькому, в обласній гематології в Хмельницькому. Тоді ми лікувалися у Львові рік і місяць. Потім вже нас відправили додому, ми приймали суху хімію. Ну, вже рік, як в нас було все добре. 1 червня 2021 року, додає Тетяна Ковтонюк, стався рецидив гострої форми лімфобластний лейкоз. Нам потрібна пересадка кісного мозку, яка коштує 180 тисяч євро. Нам, звичайно, це не під силу нашій родині. Волонтерка Яна Перегоєдова розповідає, на благодійній акції облаштували кілька локацій для відвідувачів. Є локації, локація концерту, яка зараз знаходиться десь там позаду мене. Будуть представлені колективи, найкращі колективи Шепетівки та Славути. До нас доєдналися наші друзі Славути. Також у нас є розважальна зона для діток, у нас є батути, у нас є аквагрим, у нас є повітряні кулі, у нас є заплітання кіз, у нас є мега-крута польова кухня з класним меню. У нас є виїзна торгівля продукції, яку нам теж надали небайдужі підприємці. Яна Перегоєдова додає, це друга благодійна акція, яку організовують волонтери у Шепетівці. На місцевому рівні ми вже збирали такі суми, тому ми маємо якісь надбання, і ми через те долучилися до цієї акції зі своїм досвідом, зі своїми вміннями. Ми розпродаємо речі на суботньому нашому ринку. Він також приносить непоганий внесок в суму лікування. Так само проводиться онлайн-ярмарок. За словами Яни Перегоєдової, всього під час благодійної акції зібрали 144 тисячі 669 гривень. За словами старшого інспектора чергового шепетівського руху В'ячеслава Радчика, на акції було близько 150 осіб. Порушення не фіксувалися. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.